На телеканале UATV откроют крымско-татарскую редакцию. Уже есть эфирная сетка. Туда включили крымские программы, которые на данный момент выходят на Радио Свобода и Черноморской телерадиокомпании. Пригласили и крымско-татарский телеканал АТР. UATV создан на базе телеканала УТР. Бюджет канала составляет около 32 миллионов гривен в год. Канал транслируется на 3 спутниках. Ми поступово будемо інкорпорувати кримськотатарський контент на віщання каналу. Спочатку ми спробуємо ввести кілька програм. Першою буде «Тугра», вона стосується історії кримських татар. Це важливо для українців знати, що відбувається на окупованих територіях. Це важливо для формування суспільної думки на підтримку мешканців окупованих територій. І це важливо для самих кримчан, які мають можливість дивитися телеканали через супутник. І це важливо для наших діаспор, і для українського, і російського, і кримсько-татарського мовних діаспор за кордоном. Дуже скоро це буде редакція, це буде версія мультимедійної платформи намовлення, яка розказуватиме не так про проблеми, як про те життя кримсько-татарського народу на поверненій території.